На сьогоднішній день ми маємо лише вакцину від гепатиту Б та вірусного поліоміеліту, а вся решта вакцина в Виноградівському районі відсутня. І, відповідно, батьки вимушені за свій кошт купувати комбіновані вакцини, а з БЦЖ такої можливості немає, оскільки придбати її в аптеках немає. Чому немає в районі вакцини? Це що, лікарня не подала заявки? Чи чому? Лікарня подала заявки на постачу вакцини, але держава не забезпечує на даний момент нас вакцини. БЦЖ відсутня ще з серпня місяця 2015 року. Відповідно, усі діти, які народжені в цей період, не мають цієї вакцини. А це вакцина проти? А це вакцина проти туберкульозу, а ми знаємо, що на даний момент в Україні не дуже хороша ситуація з цим. БЦЖ купити неможливо, бо вона постачається тільки державними структурами і відповідно в поліклініці, в поліклінічні підрозділи. Комбіновану вакцину від 5, а інколи й 6, в склад яких входить від 6 хворіб, можна придбати, і більшість батьків на сьогоднішній день вимушені за свої власні кошти купувати в аптеці цю вакцину. Вакцина хороша, іноземного виробника, і ускладнень і побічних ефектів на даний момент ми не мали ніяких. А коштує вона? Коштує від 450 і вище. У минулі роки навпаки не було, зовсім інша ситуація була. Багато людей відмовлялися при наявності вакцини. А тепер вакцина відсутня, а батьки хочуть і просять, і вимушені платити свої кошти.